сьогоднішніх умовах не забуває, скажімо, почистити зуби зранку, вона теж, мабуть, розуміє, що вона робить і для чого вона робить. Бо певні, ну, достатньо звичні якісь речі, вони набувають яких зовсім нових сенсів. Я помітив, скільки народу зараз хоче просто слухати різну музику. Хоче дивитись якісь вистави. Тобто на щось воно нам, мабуть, потрібно, так? Щось воно нам дає. Я не буду довго теоретизувати з цього приводу. Давайте трохи пригадаємо, що я грав в минулому вже сезоні. Сьогодні не буде віденських класиків, тому що я планую там їм приділити більше уваги вже найближчим часом. А поки що, ну, з чого треба починати? З якоїсь увертюри, так? Вона має бути дуже такою гучною, солідною. Або це може бути такий собі опенінг стиля Філіпа Гласа. Тобто це не та музика, яку там треба слухати-слухати з серйозним обличчям. Це музика, яка радше допомагає так, трохи почути себе людина. Як сказав один з моїх медичних друзів, це така музична ножпа. Навіть для людини, у якої нічого не болить, такій людині воно допомагає трохи, ну, зняти загальний спазм. Тож не робимо ніяких серйозних облич, просто опер. Thank you.
Ну, мабуть, Скарлятті я в минулому сезоні грав більш за будь-яку музику, ну, за виключенням, мабуть, раму. Тому цілком логічно, бо я вже його, скільки приблизно, місяць як не грав, два місяці як не грав. Цілком логічно повторити і цілком логічно, дехто вже розуміє, що таке 466 і 467, і що таке пастораль. Ну ось вони вам, три сонати Скарлятті. Thank you.
Thank you.